зараз відбувається монтаж покрівлі та внутрішніх перегородок будівлі фізкультурно-оздоровчого комплексу. Уже зведений купол, роботи здійснюються відповідно до затвердженого графіку. В цьому проєкті передбачено ліфт для маломобільних груп населення, тому дійсно об'єкт відповідає інклюзивності. Всі верстви населення зможуть займатися фізичною культурою та спортом на території сучасного цього комплексу. В цьому році вже проведено інженерні комунікації, тобто вода, каналізація вже облаштована. До кінця року планується завершити покрівлю будівлі та внутрішніх перегородок. Термін реалізації цього проєкту становить 2 роки, тобто він був розпочатий з квітня місяця поточного року, тому сподіваємося, що в кінці наступного року ми успішно завершимо цей об'єкт.